Вітаю вас, шановні друзі. Ми знаходимося на території Києво-Печерської лаври. От. Я спробував зайти в приміщення, в якому знаходиться відділ по співпраці з правоохоронними органами і військовими частинами. Там все закрито. Потім я звертався до різних людей в рясах. Вони всі, ніхто мені не сказав, де в них тут прес-центр. Хто може розказати, з якими військовими частинами вони співпрацюють? От. Жодна людина не відповіла. Із цих їх тут ціла купа тут таких дорогих машин їздить. От вони завозять їм туди там хліби там, чи що їм там завозять. От. Що я хочу сказати, що в нас є інформація, що в цьому приміщенні знаходяться відставні працівники ФСБ. У тому, де я тільки що знімав. От. Це 34-й корпус лаври. От. Там відділ по з роботи з правоохоронними органами і з військовими частинами. Також тут є на території лаври два корпуса, де живуть семінаристи. І саме що цікаво, що семінаристів, наприклад, з України, от вони поступили сюди в лавру, ці церковники так звані, вони відправляють вчитися там, в Москву, чи в Нижній Новгород, чи ще кудись якусь, ну, в Росію. А звідти беруть семінаристів і направляють їх вчитися сюди. І вони таким чином змішують, ну, тобто, людей, вимушують працювати на іншу країну, фактично. Тому що наших людей, які поступили на навчання, потім знову сюди повертають, але вони вже пройшли дуже серйозну школу ФСБ. От. І ці люди вже, ну, працюють на іншу державу. От. Просто в мене запитання до СБУшників, куди вони дивляться. В центрі Києва сидить оцей зміїне оце кубло на святому місці для всіх українців. Вони захопили його незаконно. Оці сидять ці церковники, ряжені, яких то ловлять один з одним, вони там в кроватях, то вони з якимись проститутками. От. І ще в мене таке запитання, якщо він побачить, оцей боксер Усик, це вчора буквально він сказав, що він буде захищати лавру. От, то я йому хочу сказати, що тут не буде, якщо він прийде захищати лавру, то тут не буде гонга звучати, не буде рефері, просто буде дуже трошки по-іншому, і боксерські навички йому тут зовсім не понадобляться. От. Якщо він така людина смілива, хай приїжджає, і ми можемо з ним тут навіть боксувати з ним я не буду, але я знаю, хто вийде переможцем. Отут, коли він приїде сюди на цю в лаврі, він тут кичився, що він до щось прийде тут. Ну, ціла купа корпусів, бізнес кругом за пройти в одне місце, з одного місця в друге вимагають кошти. Ну, це повністю така російська схема, де вони повністю все замішано на грошах і на тому алкоголі, тому що всі охоронники, я зараз просто візьму спеціально якось покажу, так, щоб не сказали, що я його десь шукав. Всі такі красноморді, знаєте, такі хоч прикурюй. О, зараз.
цікаву кость знайти. Немає тут жодного. От. А, і ще хочу показати, от вони, як вони знущаються над пам'ятками архітектури. От вони розвалили. Розвалили от ворота, бо їм тут не заїжджав кран, не зміг заїхати. От, вони тут будують. А, ще й понаписували все. Відеозйомка на території монастиря запрещена. От. Бо вони тут на території, на цій території вони будують. Я вам покажу. Будують там хату. Хату для того Павла, ну, якого називають Паша Мерседес. От. А це звідси, якщо ми зайдемо. Ну, продають ось цю церковні куполи. Продають, там я знаю, а, колокола, ну от їх видно під снігом там. Повністю тут бізнес процвітає. Гроші йдуть на утримання російської армії. От. І просто я не знаю, як себе почуває отой дякон Московського патріархату Порошенко Петро. От, він є дяконом. Як він себе почуває, коли він бере і в прямому ефірі бреше людям, що він такий патріот, в нього ж вишиванка є, він там прямо чуть ли не падає в обмороки від того, як він працює. І оце брехня. О, блін, ну це далеко туди йти ще. От. Добре, зараз пройдусь. От, оце в цих корпусах, я вам показую, да? Оце в цих корпусах живуть козачки, а та охорона. Їх ціла купа тут, я не знаю скільки їх там, сотень, ну там їх хватає. І зараз я вам покажу ото місце, де він собі зробив таке хатку для життя. Якщо охрана мене не пов'яже, от, то щось вийде. Хоча я не розумію, чому тут не можна знімати. От. Може вони хочуть, щоб я їм гроші платив за те, щоб на своїй землі знімати щось. Чи... Ну, у них тут все замішано на грошах, тобто, напевно, вимагають кошти для цього. Дійство. Хата не поможуть. А? Не поможете? Чим? Ну, на дорогу мені треба, на вокзалі живу, без документів остатися, додому не можу їхати второй місяць. А второй місяць? Да, то гребенка, то нежен, везу на вокзалі, ночую і... Ага, ага. А що у вас запах від вас алкоголю? Ну ви ж попробуйте. Пиво випити. Та нічого, ну ви попробуйте не пити та й доїдете додому. В такому холоді хто зіграє? Ну так, да. Ну і йдіть, зігріє може хтось якийсь. Ну тут таке от вони перетворили святе місце для таке місце, де збирається оцей зброд такий. Ви бачили, це людина зовсім не. Зрежисовано, це от стояло, це стоїть, і таких тут дуже багато, просто московський оцей патріархат, це перетворює це місце на місце для, ну, щоб не було для нас це святим місцем. Тобто їх треба звідси викидати не просто, а викидати грамотно і красиво, і щоб вони вже сюди ніколи не повернулися і забули дорогу у нас, на нашу Україну, раз і назавжди. Оці їхні ФСБшні всі агенти. Так, ми зараз вже заходимо в саму глибину цього зміїного кубла. От. Нічого. Знімемо зараз ще тут їхні.
Вот. А тут я знаю, що в цьому приміщенні. От воно знаходиться. Нема тут. А, цей 98-й корпус. Також проживають семінаристи і казачки. Тут і ті проживають. От. А зараз ми покажемо, де вони оце будують собі якісь хати. Попроламували ці ворота. От. Ну і тут такі, дуже багато таких людей знаходяться. Прямо скажемо, бомжуватого вигляду. Ось дивіться. Такі з устойчивим запахом перегара. Оце вони ходять. Оце Усик їх хоче захищати. Ну хай спробує. Хай спробує. Ось. Ну бачите, все, йде священник, така виправка армійська. Ну все чітко. Строєвим шагом він пішов. А у них ціла куча там пішла. От тут живе. Там за воротами, я не хочу їх провокувати. Там живе отой Павло, отой будинок. Зараз покажу ще другий. Цей. О, тут хлопці семінарісти ходять. Ай! Зараз побачимо, що вони тут настроїли, бо я тут був. Крайній раз вже давно. Да, це от це, я так зрозумів, що це учбовий корпус семінарії. От вона. Семінарист, так чистя сніг. Зараз покажемо. Ось таке велике місце, купа приміщень, а суть підмінена завдяки московській пропаганді, тій церковній пропаганді, що вони в цих церквах, ви знаєте, вони моляться за російську армію, яка захоплює і яка вбиває наших людей на сході України. Тобто вони є та п'ята колона справжня. Ну, будівництво закрите, все засипано снігом, нема що показувати. Зараз підемо на вихід, якщо от все замішано на бізнес. Тобто, ти з одного місця переходиш, навіть на території цього заповідника, переходиш з одного місця в другий, вони вимагають якісь кошти. А, о, прекрасно, зараз покажу вам, що вони тут зробили, церковники, щоб поповнити свій бюджет. Ось, ще бачите, ось йде такий бравий, якийсь, не знаю, мабуть, капітаном був, не менше. От ФСБ йде так собі. Вишагує. Зараз я покажу, що вони тут роблять. Дуже, дуже добре, що ми тут туди спустилися. Дивіться, оце лавра. Оце лавра, оце вони. Ну, базар, зробили базар на лаврі. Дивіться, лаві, ну вони вже збираються, я так розумію. На території лаври продається все. Продаються от книжки, продаються ікони, продаються мед, продається печиво і продається батьківщина. Оцими росіянами, яких хоче захищати бравий той боксер. От. Бравий боксер. Цей, як він, Усик. Зробили тут гадюшник, просто гадюшник. Якийсь він, вон. Оці стоять стільці якісь, ну мусорник. От. І це ще ми не заходили
в их, так скажем, в сами эти места закрыты. Просто мы так прошлись по верху, потому что ну, мама не бажання. Вот. Лазать и заглядать, что они там, где. А почем мед? 85, 85, 85. А 100 это сколько? Півлітрова липа 100 гривен? Так это ж дорого, вы что? Побійтеся Бога. Побійтесь Бога, вы что? Вот вы бачите, да? Ни стыда, ни совести, просто уродство. Вот, так что... Что мы видим, да? 100 гривен, півлітрова... 100 гривен, півлітрова баночка меду, ну, це, получается, 3-літрова має коштувати 600 гривен. Ну, ви бачите, у людей ні стида, ні совісті, ні Бога, ні в серці, ні в душі. Нічого тут нема святого. Тобто, треба лавру обов'язково повертати українцям, українській громаді. Це навіть тут немає других здорових пропозицій. Тобто, а оцих ФСБшників, ну, треба вислати, вже час вислати. То я думаю, що ми обов'язково прийдемо до влади і ми це зробимо, тому що оцей в центрі України, в центрі Києва, оце ФСБшна ця школа, вони скрізь, вон, я бачу далеко так, скрізь понавішувані камери спостереження. От, сидять ці майори. І зараз ми, саме що цікаво, що ми не можемо навіть цього майора вичислити, ким він був до того, як він сюди з'явився в лаврі. Тобто він, вони беруть собі псевдоніми, псевдо. От, тобто це така законспірована школа, школа ФСБ, КГБ і ЧК. От, і вони ще й заробляють гроші собі, повід'їжджали, ну просто, жаль, ну, не бачив, якось охоронці десь від мене повтікали, чесне слово. То їх бачив цілу кучу, а на час зйомку вони якось... Добре, я десь, може, другий раз ще сюди прийду, вдіну гражданську, це не гражданську, як цивільний одяг, ну, щоб вони так не ховалися, я вам кажу. От, тобто... Треба сюди зайти і треба повернути це все майно українській громаді, а не московському КГБшнику Путіну. Все, дякую за увагу, ми переможемо.